за Європу! Там наш Україна! Вставай! Вставай, пізай слабо, колись запевний душ. Будемо говорити в цій непокорі. Діям уряду не буде відчувати ніякого дискомфорту з боку адміністрації університету і інститутів. Я вам хочу подякувати за вашу позицію, за те, що ви робите. Робите в першу чергу для себе і для народу України. Одягайтеся тепло, тому що ви нам потрібні, здоров'я. Я бажаю вам успіхів і дуже надіюся, що все те, що ви робите на майданах України, воно вплине на рішення президента. Не розчаровуйтесь і йдіть до кінця. Успіхів вам в цьому! Yeah.
Що? Козака, Туецька! Вставай, мила моя, вставай!